З першого дня повномасштабного російського вторгнення Палац Орловських почав надавати прихисток вимушеним переселенцям, що тікають від війни. Виконувачка обов'язків директора Анастасія Донець розповідає, першими гостями музею були туристичні агенти. Спальні місця для переселенців приміщення наразі має. Ліжка дітей, що лікувались у ліквідованому протитуберкульозному санаторії, не вивозили. В приміщенні музею для переселенців облаштували їдальню, харчують безкоштовно. Тетяна Коршунова – переселенка з Броварів, що під Києвом, розповідає, на час повномасштабного вторгнення в неї помирав батько. В хаті помирає людина, а кругом страхіття. Усі горе, а тут ще особисте горе. Цілий день зранку до ночі там вибухи. І мене діти наполягали. Мама, давай виїжджай. Ганна Фокіна – киянка. В Маліївці приїхали вдвох з кумою Тетяною Максимчук. В столиці проживали неподалік телевежі, в яку влучили окупанти. Ми її бачимо кожного дня з кухонного вікна, я її бачу, з вікон наших. І коли впав снаряд, задрожав дом, а потім це плам'я все піднялося вверх, і всі вікна, ми думали, що це зараз все посипеться. Стало страшно, почали дрожати руки, я не могла спати. Розповідає, коли виїжджали з Києва, евакуаційні вагони були переповнені. Вже два тижні жінки знаходяться в Маліївцях. Ганна каже, по поверненню до столиці перш за все зателефонує до всіх рідних і близьких людей. І обов'язково знову приїде в Маліївці. Переселенка з Мар'їнки Донецької області Ольга приїхала сюди з двома дітьми. Говорить, в прифронтовому місті з чоловіком мали невеличкий бізнес, місцеві до війни адаптувались. Проте останні дні війни життя під обстрілами стало небезпечним. 14 березня ми виїхали зранку на потяг на Лозову, на евакуаційний. Важка дорога, 15 годин електричкою сидячи з дітьми, а потім ще автобусом, потім таксі не мали, щоб сюди доїхати. Тобто це більше доби ми добирались. Виконувачка обов'язків директора музею Анастасія Донець каже, приміщення для переселенців почала готувати з першого дня війни. Це планувалося для студентів, для практики, але вийшло, що ми їх застосовуємо інакше. Умови в нас дуже скромні, але є все необхідне. Є дах над головою, є тепло, є душ, є кухня. Місцеві жителі, каже Анастасія Донець, щодня приносять продукти. Жінки з Маліївець зголосились куховарити для гостей. Зараз їм необхідні продукти довгого зберігання, миючі засоби та змінний одяг для переселенців. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.